Высокоточным оружием большой дальности воздушного, морского и наземного базирования, в том числе гиперзвуковым ракетным комплексом «Кинжал», поражены ключевые In response to the terrorist acts in the Bryansk region organized by the Kiev regime on the 2nd of March this year, the armed forces of the Russian Federation carried out a massive retaliatory strike. High-precision, long-range, air, sea and land-based weapons, including the Kinzhal hypersonic missile system, hit critical elements of Ukraine's military infrastructure, defense and industrial complex enterprises, as well as energy facilities that support them. The purpose of the strike has been achieved. All the assigned targets have been neutralized. The strike destroyed unmanned aerial vehicle strike sites, disrupted the movement of reserves and railway transport of foreign weapons, and impeded military repair and ammunition production facilities. Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів сьогодні кілька нарад щодо наслідків масованого удару по нашій інфраструктурі. Чергове намагання держави-терориста воювати проти цивілізованості призвело до тимчасових відключень електрики, тепла, води у деяких наших регіонах і містах. Російські ракети сьогодні забрали життя 6 українців. Мої співчуття родинам. Відновлювальні роботи на енергооб'єктах тривають увесь день. Найскладніше – Харків, Житомирщина, Дніпровська, Одесі, Дніпропетровській області, в Києві, Запоріжжі, ремонтні бригади, енергетики, місцева влада, центральна влада. Всі працюватимуть стільки, скільки треба, щоб відновити подачу енергії містам і районам, де зараз проблеми. Я дякую всім, хто працює заради цього. Ми вже показали, на що здатна Україна і скільки б Росія не робила підлостей. Наша держава і народ все одно не будуть у кайданах. Ані ракети, ані звірства Росії в цьому не допоможуть. Я хочу подякувати сьогодні усім воїнам наших повітряних сил, особливо 138-й Дніпровській, 160-й Одеській та 208-й Херсонській зенітним ракетним бригадам, які відзначились у захисті від цього російського нальоту. Дякую вам, воїни. Дякую усім світі, хто усвідомлює, наскільки важливо дати повний захист українському небу. Усім, хто готовий нам допомагати в гарантуванні нормального життя людей. Говорив сьогодні з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.